Вечір добрий усім і телеглядачам, і радіослухачам. Я Наталя Паляниця, запрошую вас сюди, до себе, під абажур. Ну що, свято наближається. Хо-хо! Багато радості, багато різної передноворічної метушні, гірлянди, там різноманітні ялинки, настрій і таке все інше. Я, знаєте, подумала про що? От що таке Новий рік очима дитини? Диво. Подарунки, які принесе Дід Мороз, Святий Миколай. Та? Це ми коли були маленькі, ми так точно були впевнені у цьому. Коли стали вже дорослі, ми знали, що це робили батьки, наші чарівники, вони приносили нам ті подарунки, передавали через Дідуся Мороза і так далі. А я собі подумала, а що таке Новий рік очима дорослої людини? Та? Як потрібно підготуватися до зустрічі нового року? Взагалі, які бажання і як потрібно загадувати, щоб вони врешті-решт справдилися? І найголовніше, який той чарівник, який має виконати нам ті бажання? Коротше кажучи, я сьогодні запросила у студію свою давню знайому, і дуже рада, що вона сьогодні присутня у мене у студії. Це психотерапевт, це доцент кафедри психології і педагогіки Хмельницького національного університету, кандидат психологічних наук Наталя Ханецька. Добрий вечір. Добрий вечір. З прийдешніми святами. І вас теж. Настрій суперовий, так. Це мені подобається. Взагалі, от Новий рік належить до тих свят, які ваші улюблені свята? Одне із найулюбленіших. Новий рік і день народження. Угу. Ну, напевно, так, очікую, як у багатьох. Так, так? Очікую з великою радістю. Українців ще Різдво, католиків, ну, католиків також. Угу. Наталка, взагалі, от в ту передноворічну метушню вже поринули? Чи, як то кажуть, в останні дні? Ялинка вже стоїть, подарунки вже готові, вже все нормально. Добре, тоді давайте будемо розбиратися, що таке все ж таки свято. Та? Спочатку дамо такий певний старт. Не тільки з якоїсь емоційної складової, та? Бо тут зрозуміло, що емоцій більше, ніж буденні дні. Але саме з психології життя. Очевидно, свято. Є навіть така тема, як психологія свята. І якщо говорити про психологію свята, то це трошки інший стиль життя, ніж рутинне життя. І психологія свята дуже відрізняється від рутинного життя. Відрізняється по фізичному нашому проводженню часу, по емоційному нашому проводженню часу. І в залежності від того, яка особливість особистості людини, свято на нас впливає або позитивно, або негативно. І це така ілюзія, що багато людей говорять, вау, свято, дуже класно. Якщо спитати деяких людей, вони будуть говорити, що Новий рік – це… Певний стрес? Так, да, це стрес, це щось таке, що немає чого святкувати, це перехід від поганого життя в ще гірше життя. І це суто особистісні наші речі. Взагалі, що таке свято? Це певний ритуал, який відбувається час від часу, як правило, періодично, в один той самий час. І ми звикаємо до того, що в цей час має бути перерва в звичайному нашому житті. Чим заповнюється наше звичайне життя, рутинне життя? Добре, що воно заповнюється і плюсом, і мінусом. Але в основному це робота, навчання, якісь такі… І ми робимо дуже багато таких речей, до яких ми звикли. Правильно? Так, тобто так. Буденність. Буденність. А свято нам якраз може подарувати нам нас з іншої сторони. Так, нам нас, то, що ви сказали. Але які ми? Свято має три етапи. Перше – це очікування свято, друге – це саме святкування, а третє – це післясмак свята. Усвідомлення того, що відбулося, так? Так. І вони всі три етапи дуже особливі. Якщо я, от ви, вау, свято, я чекаю свято. Так хочеться. Які у вас очікування, настрій радісного, підняття такого внутрішньої енергії, духу свята, так? І очікування того, що я буду отримувати веселощі і якийсь заряд позитивних емоцій. Так. Відповідно, я готуюсь до того, щоб так відсвяткувати. І якщо вам вдасться, і людям таким, як от ми з вами, відсвяткувати отак, як я хочу, то після смак свята буде класно. Ну, теж залишиться таке, відповідно. Так. Якщо я, є гарний вислів, щоб не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Якщо я зачаровуюсь тим, що очікуванням дива, відбудеться надзвичайна подія, там, якщо я й доросла, але приїде той самий Дід Мороз, в мене будуть подарунки моєї мрії. Тобто ще з позиції дитини начебто, так? І бац, настає свято, а там не так, як я зачарувала сама себе. І тоді я розчаровуюсь і кажу, ну як, я так готувалася. По статистиці найбільше сварок в сім'ї відбувається під час свята.
Тому що обидва, наприклад, члена сім'ї, якщо партнерські стосунки брати, в очікуванні того, що має бути все ідеально. Вони собі накрутили картинку, як воно має бути. А тут щось не співпало. І таке розчарування, і така негативна сильна емоція, яка би не була такою сильною в буденність. Ну, буденне та й буденне. І тому після смак, після такого свята може бути негативний. Ще ну, ми, да, да, ну, можете продовжити, та, але хочеться все ж таки більш про якісь позитивні і більш конструктивні речі. А якщо, да, ви хотіли щось ще сказати? Хотіла сказати, що свято ще випробовує нас на те, що нічого не ділані російською мовою. Якщо ми трудоголіки, або якщо ми маємо традиційні речі, там, завести в школу, привезти, повчити уроки, так? Приготувати, їсти, там, ну, якісь речі, які мають свою послідовність, то свято ми випадаємо із звичного режиму, і для багатьох людей теж таке випробування, чим зайнятися. Але ж ми готуємо себе до того, що це такий період буде. Тобто так. Тут знову ж таки ми повертаємося до того, що має бути певне налаштування, так? То чим же зайнятися тоді? От. Якраз, да? Якраз готуємося до того, щоб ми не просто лежали на дивані, їли, пили там надмірно, не дай Бог, і це от був би після смак не дуже гарно свято. Ми плануємо якісь активності, ми плануємо якісь веселощі, ми плануємо спілкування з родиною, відвідування інших, ну, батьків, наприклад, так, бабусю, дідуся, проведення часу з дітьми. І тоді, от що ж нам робити? Реалізувати, щоб очікування наші якраз справдилися, і свято відбулося таким позитивним настроєм. Я зрозуміла. Дивіться, Наталь, взагалі от ми стоїмо на порозі, та, от між старий рік та, ще, і от новий рік ось там відбудеться. Ми його зустрінемо, ми готові до зустрічі з ним. Будь-який рік, який ми прожили, він має певні емоційне забарвлення, та, як негативне, так і позитивне. Та. І, звичайно, це певний життєвий досвід. Психологи радять, що варто все ж таки для того, щоб ну, підготувати себе до зустрічі нового року, варто зробити отой певний аналіз, та? Тобто сісти собі, знайти якісь там пару хвилин, от, можливо, більше кому скільки знадобиться, і провести таку певну ревізію, певну аналіз свого життя, що ж приніс тобі позитивного і негативного той рік. Та? От. Для чого це робиться взагалі? Взагалі це корисно робити не тільки в кінці року. В кінці року так ніби підсумовуємо рік. Але це дуже гарна вправа для підведення якогось етапу життєвого на роботі. Можливо, навіть і кожен день можна робити таке, як ви сказали, по пару хвилин. Для чого це робиться? Для того, що я не просто проживаю своє життя, а я ставлю якісь цілі, в мене була якась мета, якісь завдання, і я виконую ці завдання або не виконую ці завдання. Плюс, тут же ж не просто це результативне життя, я галочку став, виконала чи ні, я проживаю його емоційно. І тому, наскільки якісно заповнене моє життя було. От я дивлюсь в Фейсбуці на ваші фотографії. Ви і там, ви і там, ви усміхнена. У вас життя заповнюється емоційним плюсом. Ну, тобто, можна сидіти на роботі, можна там ставити галочку, я сьогодні зняла стільки передач, я сьогодні там якісь, ну, не знаю, що ви там робите, да? А де радість життєва? А де той плюс? А де ресурсний стан? І тому, от ви робите правильно, я підсумовую, чи приніс мені цей рік радість, чи хороший він був взагалі по життю, не тільки по досягнення. І тоді я прописую отакі речі, що хорошого зі мною відбулося. Тобто це варто взяти листок, взяти ручку та, і поділити навпіл, як традиційно це робиться, та, що було позитивно, що було негативно. Та? Звичайно, коли ми пишемо, працює наша підсвідомість. Ми, поки ми пишемо повільніше, ніж говоримо, і ми даємо час нашому мозку працювати активніше і скоріше думати. І тому прописування ефективніше. Але ми пишемо не просто плюс і мінус, а ми таки пишемо плюс і мінус, але ми аналізуємо потім не по кількості, а по якості. Можливо, мій похід на ялинковій, оці от, на ярмарок ялинковий приніс мені стільки радості, і я ставлю, але це не така значна подія, так? А може я там десь була на якійсь величезній події, а вона мені не принесла радості. Я ставлю плюсики чи там галочки після тобто, цього. Тобто, наскільки я розумію, оцей такий аналіз того, що зі мною відбулося доброго і поганого, так? Це такий відбувається і певний синтез, тобто певне розшарування тих,
тих речей, які нам не потрібні будуть в новому році, та? І для яких позитивних речей, тому що позитив знову входить, ми згадуємо ті речі, та? Від негативу ми абсолютно відкидаємося, викидаємо його в смітник. До речі, аналогія абсолютно, ми чомусь звикли, та? До того, що перед Новим роком ми робимо прибирання, та? Ми робимо там, викидаємо речі, які нам не потрібні, або їх комусь віддаємо. Тобто ми звільняємо якийсь певний простір в тому середовищі, в якому ми живемо. Та? Те саме має відбуватися і в душі людини, і в мізках людини. От ту жуйку з негативними емоціями ми маємо залишити в старому році. Не дарма кажуть, нехай усе погане залишиться в старому році. Дослідження самого себе, де мені добре, в чому мені добре, і коли я такий, коли мені добре. І це залишає, а негативним намагаємося уникати в наступному році. Або принаймні, що з цим зробити, якщо я не можу це уникнути, щоб не переживати потім знов травми і мінуси. Я зараз просто до наших радіослухачів і телеглядачів хочу звернутися, що сьогодні у мене в гостях психотерапевт Наталка Ханецька, і ми говоримо про психологію свята, про те, про що варто робити перед зустрічю нового року от безпосередньо, та, і як потрібно загадувати бажання, от власне про це, і ми продовжимо розмову. Та, ну, я повертаюся до того, там, з чого я починала розмову, та, що ми дітки, ми коли були, ми вірили в дива, ми вірили в те, що все от відбувається, подарунки і так далі. Та. Що таке Новий рік з позиції дорослої людини, та? І відносно, знову ж таки, бажань. Бо ми віримо в диво, і це правильно, ми маємо вірити в диво, та? Але ми маємо знати і пам'ятати, хто має потім виконувати ці бажання. Давайте про це трохи поговоримо. Бажання, наші бажання. Ну, ми не можемо говорити, що ми виросли, і ми перестали бути дітьми. У нас є якась частина, внутрішня дитина. І тому вона, а вона дуже сильна, ця внутрішня дитина. І тому кожен раз, коли настає така метушня передноворічна, передріздвяна, оця внутрішня дитина починає в нас співати. Ну, дивлячись, який досвід був дитячий. Якщо не травматичний, а такий хороший, позитивний, вона радіє. Тому що все з дитинством. Більшість ми пам'ятаємо оті, та? Перечуття, оту таку радість, свята, радість позитивних емоцій. Так. І виходить, що доросла людина сприймає Новий рік так само, як дитина. І це абсолютно нормально, це абсолютно правильно. Але Дід Мороз вже не існує. Хто такий Дід Мороз? Це той, хто дарує диво. Хто тепер може дарувати диво? Тепер я, доросла людина, можу виконувати функцію Діда Мороза. Сама для себе. І для своїх близьких. Да. І тому, коли я пишу бажання, то є не три, а чотири часових категорії. Це минуле, теперішнє, близьке майбутнє і далеке майбутнє. От що ми робили? Ми аналізували минуле своє, ми відчували, як нам тепер цим. І тепер ще дві часових категорії – написати бажання в близьке майбутнє і далеке майбутнє. Для кожного це своє. Але знову ж таки, варто зазначити на листку, так? Так. Воно закарбовується краще, воно краще усвідомлюється. А потім що з цим листком робити? А що хочеться? Це залежить від нашої фантазії. Зараз ми продовжуємо. Я просто от згадала анекдот, не знаю, чи ви пам'ятаєте. Вчителька прочитала, значить, лист сина олігарха, як він провів літо, зберегла його до Нового року, значить, порвала на шматочки, кинула шампанське в новорічну ніч, загадала бажання і випала. Це так для розрядочки. Тому я питаю, що далі робити з цими листочками? Ну, кожна свої традиції. Знову ж таки, все з дитинства. Кого навчили ковтати, пити, кого спалювати, кого на повітря пускати, кого я не знаю, що з ним робити. Головне, щоб ви вірили, що воно має справдитись. Але знову є але. Воно не може просто так справдитись, яке би диво це не було. Хоча може і може, але не з всіма. Ну, ми все одно хочемо вірити в маленькі дива, але ми маємо дійсно пам'ятати про те, що бажання не виконуються, бажання виконують. Так. А хто ж їх виконує, правда? Дорослі люди. А хто є найважливішою людиною, яка проводить 24 години на добу і 7 днів на тиждень з собою? Да. Сам з собою. А кому найпотрібніші ці бажання? Самому мені. І тому, відповідно, відповідальність за виконання своїх бажань я беру на себе. Я можу якусь частину перекласти на інших, якщо вони є значимі для мене люди і можуть мене підтримати. Але це буде лише зовнішній і внутрішній ресурс. Да? Але в основному робити це маю я. І тому які бажання я пишу? Да, я хочу мати яхту на Канарах. І я можу це написати, але мені це не забороняє ніхто написати. І можливо це десь там в мене в далекому майбутньому і буде.
може, і в ближньому. Ну, хто його знає, дійсно, да. Правильно? Не знаю. Якщо ти будеш певних зусиль до того докладати, ти знаєш, що у тебе є та мрія, ти її хочеш, щоб вона реалізувалася і справдилася, і бажання, туди. Та і туди йдеш, та. То, можливо, вона і справдиться, це ж таке. Але кожному якщо ти туди не йдеш, угу. То тоді? От, і про це я, до речі, теж хотіла запитати, чому люди хочуть змін в своєму житті, як правило, позитивних змін, та? Ну, ніхто ж не хоче нічого негативного, але не хочуть змінюватися, тобто вони так само думають, що а щось має статися таке, або може там хтось десь колись побачить мене, чи почує, чи ще щось, і мені усе це прийде. Чому люди не хочуть змінюватися, але хочуть змін? Тут може бути два питання. Uh-huh. Перше питання – це стан скарги, і стана скарги треба переключити на стан бажання. Я маю захотіти щось робити. І тоді це вже інший такий порив внутрішній. Я вже починаю діяти, то я хочу це робити, а не просто скажу. Тобто бажання, воно не те скиглення на долю і так далі, а твоє бажання усвідомлене, що ти це хочеш, це вже такий є перший крок до того, що воно збудеться. Дає мотивацію. А друге, це знову ж таки тема сьогоднішня, червоною ниткою, це все з дитинства. Якщо відповідальність в дитинстві з дитини брали і не давали їй, не мий посуду, я сама помию, не забирай, або ще і дитина за самостійність отримувала якесь покарання, то вона виростає, і такий локус контролю називається, або локус скарги, і вона звинувачує всіх своїх бідах, всіх інших, або може тільки себе. От біда у всьому світі – це через мене. І тому це психотерапевтичні речі. Тобто людині потрібно звернутися тоді по допомогу? Так, краще так. Всього. Якщо так? Всі у всьому винні, крім мене, або я у всьому винен, у всьому-всьому, то це вже психотерапевтична. Це вже є певна проблема. Добре, ми говоримо з Наталкою Ханецькою от напередодні Нового року про психологію свята і про те, як варто загадувати бажання, і хто нам їх буде виконувати. Ми продовжимо розмову. От є ще така теж існує певна проблема, напевно, проблема, та? То, що багато людей, частина людей, так правильніше буде сказати, не радіють святу. Тобто вони звикли до якоїсь буденності, і для них вже і свято буденність. Я нещодавно розмовляла з чоловіком, який каже, ну і Новий рік, ну і що Новий рік? Ну телевізор, ну сіли, значить, стіл такий самий, гості ті самі, розмови ті самі, випили, напились, спати полягали і все. Так? От, людина, це відчуття свята як чогось вже такого буденного і одноманітність свята. Mm-hmm. Так? Як от, поради певні, як тут виходити з ситуації, щоб не було тієї одноманітності і від кого знову ж таки це залежить? Mm-hmm. Знову, залежить тільки від нас. Це така основна лінія, відповідальність за своє життя ми беремо на себе, не перекладаємо ні на кого. Це закон. Такий, якщо ти хочеш бути господарем свого життя, відповідаєш за своє життя тільки ти. Тепер про буденність. Я би спитала цю людину, звичайно, хто створює цю буденність? Що ти робиш для того, щоб твоє свято було кожен рік однакове? Чим ти підкріплюєш своє... Особисто ти, правда? Да, ти. Чим ти підкріплюєш своє небажання здійснювати якісь зміни? Якась є вторинна вигода, якась є зручність. Скоріше всього, що це про те, що і байдуже хочу поскаржитись і не хочу нічого робити. Тому є такі речі терапевтичні. Іди і зміни свій внутрішній світ і бажай це робити. А є суто поведінкові. Те, що ми можемо радити без кабінетної терапії. Перше. Сядь і продумай, і пропиши сценарій. Друге. Запроси людей, яких ти хочеш бачити, і які б хотіли бачити тебе. Третє. Наберись внутрішнього ресурсу. Тобто зроби себе перед святом невтомленим біля цього, не знаю, там, що жінки готують. Так, це, до речі, теж є проблема. Та жінка так набігається, наготується, а потім каже, яке там свято. Та? Тому, напевно, теж варто це якось розподіляти трошечки. Потрошечки, так. Можливо, не треба так вже прибирати. Що для тебе є більшою цінністю? Свято, відчуття щастя, радості? Чи тюль чиста, наприклад, да? Чи там чисті якісь стелі, чи підлога? Коротше, не треба себе доводити до того, що ти вже новорічну ніч не радієш тому святу, а дійсно просто думаєш, о, це свято. І стан ресурсу, він нам взагалі по життю допомагає. І якщо я не в ресурсі, то я взагалі нічого не зможу зробити. Не то, що святкувати, я і жити не зможу нормально. У мене буде депресивний стан, тому що я не в ресурсі. Коли я вмію радіти, тобто мені є чим радіти, в мене всередині є відгук
на позитивні емоції. Uh-huh. І тоді я маю сама створити собі ресурсний стан. Я маю перед цим радіти, йти по вулиці, не дивитись про те, що там слякать нас під ногами, а йти дивитися, ой, гірлянди. І не бачити тільки ціни на м'ясо там чи так, ще щось, так? Так, краще, uh-huh, напевно, ну, на мій погляд, менше з'їсти м'ясо. Я розумію, я так розумію, про що ви говорите. Просто дійсно дуже розумію. Хочеться, ну, порадити і нашим глядачкам, і глядачам, і слухачам радіо, що не варто себе просто заганяти, та? Не варто там робити дуже занадто якісь там такі багаті столи. Я розумію, що свято, нам хочеться чогось особливого і так далі. Ну, якщо вибирати, перебів вас, вибачте, шикарний стіл і відчуття свята, чи тортик, і всі радісно, ну, то цю людину спитати, що ти вибираєш? Я не впевнена, що він скаже тортик. Бо хочеться, да, на, якщо це гості, там запросити і так далі. Я би ще хотіла поговорити буквально декілька слів на завершення нашої розмови про добро. Та? Взагалі робити добро – це добре. Так. Та? Тут навіть ніяких питань немає. А от якось в період дійсно от перед новорічних свят, період Різдва, нам от відкривається якийсь канал, чи що ж є більше, та? І нам хочеться, от просто є потреба, і навіть якась цінність того, що саме в ці дні ти зробив от якусь добру справу, та? Набагато більше. Як це трактують взагалі психологи, і що вони в цьому плані радять? Ну, ми говоримо теж про те, що це є традиція, і ми звикаємо до того, що в Новий рік, наприклад, всі йдуть в дитячі будинки. І ми говоримо про те, що треба це робити не тільки в Новий рік. Щодень. Да. Насправді, канали відкриваємо ми самі собі. Uh-huh. І чому він відкривається? Тому що в мене настрій отакий позитивний, і я хочу поділитися ним з іншими людьми. Ти переповнена. Так. Ти переповнена, так, світлом і добром. Так. Я бачу, ми переповнені в ці передноворічні свята світлом і добром. То побажати можна, що наповнюйте світлом і добром не тільки в новорічні свята. А тут, якщо є багато світла і добра, діліться. Не тримайте це в собі. Плюс одна-дві людини будуть щасливіші. Я хочу, щоб ми нашу розмову так підсумували буквально у таких три якихось напрямки, чітко нашим радіослухачам і телеглядачам сказали. Так? Тобто, напередодні Нового року варто розібратися і подивитися, зробити певний аналіз, що було поганого, що було доброго, і відкрити оцей простір для того доброго, для того позитивного, що трапиться з тобою у 2019-му. Mm-hmm. Мені чомусь це навело на аналогії, які ми гречку перебираємо, Наталка, mm-hmm, да? Mm-hmm. Перебирав. Тут чорне, тут нормально, тут чорне, mm-hmm, тут десь так. Mm-hmm. Потім відносно бажань, та? Ми маємо, звичайно, їх загадувати згідно своїм якимось там бажанням і ресурсам, та? Але пам'ятати про те, що нам ці бажання виконувати власне. Ближче до реальності, угу, можливостей. І тоді вони справдяться. Угу. Ну і третє – це творіть добро, і так, добро до вас повернеться. Внутрішній ресурс, настрій, угу, бажання віддавати так само, як і брати. Так, і баланс. Не робити свято буденною справою свого життя. Та? Угу. Я все сказала. Так, ну там ще багато я чого є, але так в основному. Ну, побажання від вас нашим глядачам. Я бажаю радості, я бажаю дива, я бажаю, що це якраз той самий період, коли ми можемо бути натхненними, здоровими психологічно, можемо ощасливлювати близько, біля себе близьких людей. Тому чим більше ми заряджаємо таким позитивом один одного, тим більше люди навколо нас такі і в транспорті, і на вулиці, і в магазинах. І це так класно, коли всі щасливі, хоча б на цей короткий період це часу. Це правда, і щоб мир був. Мир, правда? Мир і здоров'я теж. Uh-huh. Да, це таке. Це цінності, які навіть не обговорюються, вони мають бути пріоритетними. Я дуже рада, що ви у цю передноворічні дні знайшли час, завітали до нас у студію, дали нам рекомендації. Тепер ми трошечки такі натхнені, очищені. Будемо рухатися у Новий рік за новими враженнями, за новим позитивом, за новим щастям. Так? Я вам дякую. Дякую, Наталка. І також дякую нашим глядачам, чи згадалося з дитинства Новий рік, він вже стукав у вікно, він зійшов на поріг, розсипає зерно, сієві засіваю. З Новим роком вас вітаю. Це була програма «Під абажуром». У новому 2019-му обов'язково зустрінемося. До побачення.